Добрий ранок, Україна і українці! Гості, підписчики каналу мого, любі. Ось зніму ці спрейки вам. Дивіться, вони вже вон порозквітали. Які красиві. Ось у спрейку я забула. Назва десь записана. Ну не знаю. От якось не той. А може, навіть не записана. Десь записник може той десь дівся. А це ось Глоріус цвіте. Вон, дивіться. Гляньте, які квіти в ньому. Красиві. Ось не зовсім красиві вони. Такого кольору не вигораючого. Вони вон. Вон. Це бузковий спрей. От, великі квіти. Гарні, сантиметрів на 8. Ну, ось. Ось тарантела. Жовта. О, Рубі Стар. Запомнила. Вчора не могла вспомнити, сьогодні але вспомнила. Бачите? Рубі Стар. Теж вон червона така гарненька квіточка. Ну, зараз пройдемо. Ще по новинкам, по старинкам. Ось такі розквітають спрейки. Дуже вони теж чудові. На букети наречені. Ось ця ось цвіте. Це саме перша вона зацвіла. Ось. Теж, мабуть, ж тарантела. Це без того. Ось, дивіться, яка. Гляньте, якого кольору вона чудова. Такий оранжево-персиково-лососєвий. Да. А ця не така. Ця ось зовсім другий колір. От. Тут світло такий оранжевий якийсь він. Із... Це тут така ось вона. Це в убійственному саду вже такі вони в тому. Ось це. Ось, я думаю, ви впізнали Амаші Барбару. Це ось написано в мене Вікторія. Не знаю, що воно. Це ж Дімі сад. Тут же ж. А, ось, дивіться, цвіте. Ось це теж новинка. Ну як новинка? Не бачили ви її ще. Це тільки розквітає вона. Це пересаджена. Ну, ось оце, ось величезні квіти. Вон, Східного експресу. Багато. Вон, дуже тих було. Сліпих. Цю не можна не зняти, поки вона цвіте. І гарно цвіте. О, висота. 2,5, мабуть. Оце в ній. Вона може і більшу висоту взяти. Я її обрізала нижче, звісно. Совсем низько обрізала. Ну, вона взяла її. Ох, і красива вона тут. Вона навіть, от ви, навіть представ, вона не передає такий колір, як вона є. Вона дуже чудова. Вона прямо наче от світиться вся наскрізь. Он, сирена гудить. З утра. А я вас буду розважати. Хоч цим. Оце такі тут трояндочки. Дощ, що був, що не був, тільки ото вітер поламав. А дождя як такового, ну, блек бакара. Ну, чим не квітка? Гляньте, скільки вона, як довго вона квітне. Так, вона ото й засихає на тому. Ось теж ця, як же ж її не знять, поки вона цвіте. Вона ж швидко теж облетить. Це недовго вона, недовго. Оце вона вже он почервоніла так красиво. Ось дивіться, ось тільки вона ось тільки розпустилась, і вон вже червона. Оце вона вже буде ось раз і облетить. Супер-трупер. Вчора Ірина вон
приїжджала мій газовод. Боже, в захваті, в якому була вона тут. Ой. Я ось вилажу ролик із нею. Дольче Віта буде он розпускатися. Ось. Асірія. Вон. Ось теж красива буде, ну, без названня ж вона, звісно. Ну, ось теж вона буде, он півбока такого темного, а півсвітлого. Оце вона така є. Ну, ось, вон, бачите? Гляньте, вон у мене буде теж. Ну, я тільки на одній бачу, а на тих ще не бачу. А ні, є і там, вон, тільки маленькі. Вон кое де. Ага, вон есть. Вон. Ага, вон они оттуда идут. Есть. Мені вчора Іринка показувала, бо я ж з ними ще не дружу ж. Ось, вон, бачите? Вон. Ага, подивимося. Це мітельчаті гортензії вони. Ось, дивіться, і ця ось, бачите? Ага. Ні, ну ця вже, ця ось, ось більше на ній. Вже я даже бачу навіть. Ось, ну ця теж красива квітка. Ну, це ж з Дімісад, вони як ложить, то ложуть усі. Одного сорта можуть 10 положити. Ну, вона теж гарна. Дуже гарна. Ось пішла вона, оце тільки рости. Ну, тут воно ще і тінь же ж була від яблуні. Ну, оце пішла рости. І це одна ще ж. Дві їх тут получається в мене. Супер-трупер. Як огоньок в саду. Ось він такий. Далі вон New Fashion. Вон, теж красунечка, красується. А скот все більше розпускає ось. Обороти, які набрав він. Шалено красивий. От кажуть, знімайте його. Ну як я можу ровно зняти, якщо у мені 1,60 м і в ньому 1,60 м? На лестницю залізти, бабка, на стул навіть не залізе, не то що на лестницю. Бачите, яка чудова краса тут. Та ще ранкова. Ось. А ці ось, дивіться, ромашечки які. Така ранкова. Дишиться легко. Double Delight. Два кущі тут. А ось нова розквітла. Тієрі Маркс називається. Вон. Середка буде, середина буде така темна. Отут. Бачите? Тут, як я беру троянди, я знаю, що вони будуть по сорту. Не треба мені буде сорта виїскувати. Так, чи знайдеш його, чи не знайдеш. Це ось таж. Blue Elric. Це ось красива. Та, ну, ось ця ось пройдемо. Ну, як ми мене пройти, як вона іще не обрізана. Вчора вона обрізку вам показувала. Не знаю, там видно було хорошо чи ні. Дуже, може і не видно дуже, ну, вкратце я вам розказала, як обрізати на толстую, на толстий цей, щоб з карандаш було воно у вас, не оставлять ото сразу з краю. Ні, не з краю, а от, от гілка, ось дивіться, гілка ось вона, наприклад, от така. От, дивіться, ось ця, ось як з карандаш, от там і обрізати. Нижче. Класика жанру. Ось нова розквітла
Ще тредепарм, по-моєму, це тут троянд. Бачите, яка вона квітки, які крупні, здорові. А чого їм не давати цвісти, оце першорічка? Я от одного не можу зрозуміти. Хто це создав такий закон, іде воно таке, що не давати першорічкам цвісти? От я це одного не можу зрозуміти. Це Ред Леонардо да Вінчі. Ну. У нас у розоводстві, наприклад, от і розоводча ж моя ось приїжджала. Ну ми ж всі в місті там, ну, знаємо ж всі ці премудрості, претонкощі. Ну, цього не це. У нас цього нема. Щоб не дати їй цвісти. Хай цвіте. І наоборот, дать посвісти, вона сильніше піде, обрізав, і вона пішла собі в рост. І вже вона набирає. Так що то неправильно, хто таке розказує, що не давати першорічкам цвісти. Давати обов'язково, якщо вона зацвітає, давайте їй процвісти. Ось першорічка в мене. Першорічка, метр росту, ось вона, дивіться. Ось. Ну, чого їй не дати цвісти? І зачем обрізати той цвіток і ждати колись, чи буде він на друге цвітіння, чи не буде? Чи вона захіреє і пропаде у вас? А, піду ж красуню нашу ж покажу вам. А ну, вона сильніша, вона розпустилася ж. Перемогу ж нашу, треба ж нам подивитися. А ну, як вона тут? Ось, дивіться. Ось вона розпускається, як. Ось, дивіться. Вчора водою ще підлила її добре. Бо дожді, вона любить дожді. А дожді вже, що ж то за дощ? Чи буде він, чи ні? За сьогодні вже опять не буде. Вон, бачите, оце троянда перемоги. Іринина троянда. Оце вона вчора в мене в гостях була, вечором заїжджала. Дивилася мій сад. Ось, ну, так ходіть, бо в неї ж теж більше 2 метрів. А так, може, краще буде вона. Ну, я так наведу ще. О, ще добавлю так. Во. От так, щоб було. О, дивіться. Зупинись, мить. Оце наша троянда перемоги. Висока, струнка, гарна, лист гарний. Сама троянда гарна. О, оце як наша перемога. І цвіте дуже довго. Це ось спаркл. Оце ось балет тут. Зацвітає, ось зацвітає ця червона. Теж дуже красива, ну я її ж не можу оприділити, ну а так, хто його знає. Ось спрейки, ось дивіться, спрейки. Ось, о, Мімі. Мімі Еден. О, ну нарешті вона, звісно, видала вже 1.20 м висоту. А ось дивіться, оце все вони спреєве цвітіння, отут оце в мене. О, оце всі троянди із спреєвим цвітінням. О, дивіться. Дивіться все, це цвітіння, яке тут. А висота? Ну, 1.20 м, мабуть. Це мені вон по груди йду. Оце в них, ось, дивіться, ось рожева ось така. Ось, ще вам спреєчки покажу. Трошки я сюди вічно не до той, бо. Вон теж буде ця перемога. Як вона в цьому році себе покаже, не знаю. Всі роки вона була дуже красива. Ну і всі роки припадали на неї дощ. Припадав. Ось, дивіться, які спрейки. О. Це спрейки Ірини, нашого розоводу. То були там
Броніша, а це Ірина. Ось. А ця ось роза неперевершена. Гляньте, яка. Гляньте, стільки їх тут. Принц де Монако, юбілей принца. Зв'язаний, звісно, пустив був плавання, так він убіжить. Троянди саду мого. Ніколи б я не думала, що мені прийдеться вирощувати ще й троянди. Ніколи. У мене цим чоловік займався. А я собі своє. У мене своя була робота. Лида Фінес, от, який. Королева Швеції, квінах Свіден. Вон її. Дві етіхи ж у мене. Ось перша річка теж. Крем Ебандес. Слушайте ж. Вона як. Зараз я тачу. Зірву вже все. Вон, бачите? О. Це Емельєн Гіо. Теж оце занотуйте оці троянди, які я вам от знімаю. Нотуйте собі. Ви, у кого немає, заводьте в свій сад. Це дуже красиві троянди. Ось, це Оранж Бебі от називається, оце спрейка. Це я точно знаю. Ось. Ну, фюнес. Хочете, беріть, хочете, ні. А от оце з обов'язкової програми. Ось. Оце, да. О, дивіться. Висота в неї 1.40 м, навірно, ось вона досягла висоти. Ось тут такої. Ось. Та чуть нижче, ну, і якщо б я її просто... то вона трошки схилилася, але я вже не трогала її. Ось графіня Хандерберг. Вон, дивіться. Персоною своєю. Ось сонечко зараз вам зніму. Ось, дивіться, сонечко починається. Ну, так мені прийшла вона, сонечко. Ну, є троянда, сонечко. Ну, вона похожа на неї. А ось, вау, розкривається. Довго розкривається. Ну так уже ж довго. Вон які ті, дивіться. Дуже красиві. А оця ігуана, так. Ще, ось вона. І ще довше буде розкриватися. Це такий. Ось буде зацвітати черіблюсом теж уже. Обрізана була з нуля. Сиренева оце. Оцю я ще не приділила теж. Та ніколи мені дуже їх оприділяти. Садіть. Це ж треба сісти. Та, а я вчора цілий ось та Лоран Кабруль. Хай вона невеличка ще квітка. Може вона і велика і не буде, я не знаю. Ну вона по сорту. Ось яка. Дивіться. Ось. Сантиметрів, наверное, 18-15, може 16 така оце. Ось це Чикаго Піс. Ось біла. Ось якась біла. Ну от не знаю. Ну ще до білих я не дійшла просто. Зараз тут підемо. Ось тут поснімаю. Цього П'єра і підемо у той сад. Що там він нам дасть сьогодні? Яке? Тут аскот теж буде зацвітати. Ну, аскота, я ж вам говорила, що в мене їх 4. Ну, от акву зніму, хто любить її. Ну, вона так, не для обов'язкової програми. Ну, що, вона видає 1-2 цвітка, ну 5 буде. І все. І потім як обріжеш, і до осені. Це ось он. Гарден принцесін Марі Хосе. Це ще ось цвіте неперевершене. Гарден Шпас. Ось ця, дивіться. О, дивіться, класика жанра яка. Ух. Дивіться, що
Що вона витворяє в мене? Опять залізла на доріжку, надо опять стягати. Мідсамер. Вон теж стільки набросав собі бутонів. Ось уже розпускається, дивіться, ельф. Ельф уже. Уже на полу-полу розпуски. Ось-ось він. Він так довго теж туго розпускається. Ну ось дивіться, Жорж Данжан. О, гляньте, теж який кущик. Гляньте, який рясний кущик. Вон. Ну чо таку троянду не заказувати у свій сад? Гарна, вона була б висока і велика, вона пересаджена. Просто я ж її осінню пересадила. Ну, ось пересаджена, вона і то 80 сантиметрів видала. Ось теж така троянда. Це теж Ірінине троянди. Це класика жанру, це на букети їх. Звісно, букети я робила, вон, знаєш. Це сіра мента. Там Ельтора, там вон тащиш цвіте. Гарно. Тут ось Боїнг. Дивіться, квітка теж крупна яка. Гляньте. О. Головне, жуки не поїли її. От інтересно. Що ж це таке, що їх її не їдять? Вона невкусна, видно, їм. Трошки вон зразу дощик бризнув і зразу крапельки червоні на ній появилися. Ось буде зацвітати експлорер. Дуже сама душиста квітка це вона. А ця ось теж яка. Чорна магія. О. Ну це знаю, що магія. Ну вони й ті похожі, ну хто його знаєш. Ті ж я Вірі не брала без сортів. Це априкола. Ось вона. Це теж красива новинка. Так що я буду маленький ось показувати обрізку. Так що не це. Я буду все показувати. Буду старатися по мірі показувати вам. Будете дивитися, буду показувати. Не будете, не буду, звісно, щоб обрізати. Мені ж треба обрізати, а не гратися. Це ж показувати, це ж время стільки, а у мене обрізки стільки вон. Це? Дарсі Баси. Це теж Ірінкина троянда. О, дивіться зі сторони, як це виглядає красиво. А ось ті кліпер який. Як себе показав він у цьому році. Прошлорічна посадка. Дивіться, квіти крупні, от такі великі. Ось дивіться, вон бутончики які в нього. Вон. І він які квіти розкрив великі. Я так і не замітила якось учора. Вон проходили. Тут же ж і якось не то. Я це ось сьогодні придивилася. Він прямо, ну це можна вже вирвати його. Вон. Полегше, потім поприбираюся. Ось дивіться, які квіти в ньому. Гляньте, двохрічка. Півтора метра. Двохрічка. А цей ось шалун Андрея Тюрка. Теж увесь, вон, ну ось теж оцю треба вирвати. О, ну а ті ще хороші, вже давно теж цвіте, дуже довго цвіте. Ну, ось Примадонна наша. В цьому році вона висока вже. Уже не бачу, що я знімаю. Ну ось, цвіток, звісно, з'їла ті.
ферст леді. Ну, розпуститься вона, да, вже вон, пішли бутони, вже вони розкриються. Подумаю, якщо за той дожді зайдуть, вона не розкриється просто. Дуже теж, вон, красива вона. Дивіться, квітка. А ось Копакабана розпустилася ще сильніше, вон. Дивіться, які квіти. Кольору такого ніжно-лососєво, розового. Такого, он ще з тим подложки, вон, які в них світлі такі. Теж багато вон. Бачите, стільки вона набрала на себе бутонів. Це ось не знімала вам його ще. Ну, я його щось... Дуже і понять ще не можу. Оце вже другий рік він. Ну от не можу я його понять. Це Гамільтон. Джеф Гамільтон. От. Оце вона. Ну теж в цьому році він багато їх набрав квіток. Ну як він розкриється, не знаю. Ну це Кенська. Що ростой? Що вже осипалося. Я ж її стягнула. Хорошо, щоб... Щоб не поламалася ж хоч. Ну, це наша класика. Дивіться, п'єрнякий. Гляньте, він з кожним днем все краще, краще, краще. Він стає. Дивіться, який в ньому. Гляньте, а як на опорку його посадити. Це буде зовсім краса. Два штуки тут їх. На опорі. Ну, посадимо ж. Як живемо, звісно, ми її посадимо на опору. Таку троянду не можна не посадити. Дивіться. Гляньте. Видає він, які квіти. Ну, це він однократка. Він на друге цвітіння. Він може видати, може ні. Це така ось new fashion. Це тільки розпускається, Big Purple. Тут уже він багато розпустився. Ось іще сиреневий аскот розпускається. Ось доктор Масад. Теж увесь усіяний квітами. Ну, я ж знімаю без прикрас. Я вийшла в сад, вон пішла і знімаю, що мені. Це аспірин тут. Боскобил. Ось буде. А, ось джумілія. Теж з кожним днем вона ж краще, краще, краще розпускається. Вон, дивіться, яка вона. Ну, і зовсім красива робиться. Це теж зрізочна троянда. Ну, ось ця ось. Теж яка. Вся вона. Ну. Ірина оцією синєю вчора дуже милувалася. Хоч вона вже і облетіла, що ж там, вон, одна шапка вона сталася. І там вон, тої вже ж тої краси нема. Ну, ось, звісно, це неперевершений Артеміс. Да, його заводить в свої сади. От, підв'язала, тепер мені пройти можна тут. Хоч як-небудь я його зв'язала, але все одно ж він ж не... Вон кол, який забила йому добрий, що він же ж уже ж не повалиться. Ось буде зацвітати вон жасміна, вон уже квіточки, ось уже розпускається. Ну це ж теж треба ж опору їй. А це? Вон ще у мене, це ж Артеміс, ще аваланш там буде десь цвісти. Ще він не цвів. Ну ця ось. Теж класика. Вон, дивіться, яка вона тут. Великі квіти такі. Гляньте, її стільки тут. Анжела. Раз эту посаду проводила, просто тоді ж сад показувала, як это. І то написали, що, а чого не називаєте эти?
Які троянди? Та я їх усі на пам'ять знаю. Чого ж я не називаю? Я називаю все. Я без запісника хожу, без нічого хожу. Я хожу і називаю вам троянди. Яку забула, я сразу кажу, що я забула її. Все. От забула. А так я їх всі... Ось буде, колись буде зацвітати он. Містраль. Уже 2 метри він узяв. От, посадила на свою голову. 3 кущі тут у мене їх. Ну, зарослі зробили вони. Як вони цвісти будуть, я не знаю. Ну. Ось оце ще кукалока, наверное, чи що воно це таке. Ні, не кукалока, тут, ну, не знаю, макароза, наверное. Не знаю. Грязна, короче, і все. Для мене то грязно. А ну ось він починає. Оце ж теж. Оце ж теж почне ось, ось, бачите? Тільки дощ, він починає вон зверху об той. Там сонечко пекло, там дощ ішов. І починаються квіти в нього. От я його ще не розберусь. Ну він ще молодий, звісно, що ж йому. А ось кіманно. Дивіться. Теж осіння ж посадка. Це. І то на цій землі страшній, де у мене тут одні ті корчаги, що можна вбитися тут, як ходиш. Ну, ось вона тут така. Бенджамін Бріттен. Ну, теж він ж. Це ж молода троянда. 2 річка тільки. Він ще не показує свій потенціал. Ну, красивий, все рівно. Такий от привабливий. Квіточки такі гарні. А ось ход кака. Ну, ця мені подобається, да. А це буде діп-вотер. От, уже починає він. Той, ну, такі бутони тугі є. Оце ж поки він їх порозкриває, вже на друге цвітіння заходять троянди. А він буде розкривати. Вон, вон лавілакота. Тут. Тут ця ж ось красунечка. Ось. Ля Роз де Малінар. Дивіться, яка вона чудова. Гляньте. Це ось буде Мартінгію розпускатися. Це етруска. Ось розпустилася вже. Це Висоцького. Це ось. Ця ось не обійдеш, не об'їдеш. Он. Не знаю, що вона мені. Он вудочки дає страшенні. Шалена прямо роза. Хоч одну сажай на весь цей. На весь квартал. Це Софі Роуз. Оце така. Оце з билиночки в тому році, з малесенького кущика, бо одна річка була, воно таке превратилося. Ось буде брауні розцвітати. Ось, бачите, її теж багато дуже буде. Дуже багато. Ладюре вон цвіте. Ну це не перевершене. Вон, дивіться, сенсація ця. Ну і ту ж покажу. Вона ж теж проситься у кадр. Дивіться. Ось, дивіться, Сахара. Як же ж їй не показати Сахарушку цю? Ось, дивіться, як. І вона теж вон, пазує нам у кадрі. О, гляньте, яка. Чудова, дуже чудова. Тут буде фантазія мондіальна ось розцвітати. Ось вона. Вон яка. Ну, це, звісно, не перевершеність сама. Це більше і більше рюшки свої він відкриває. Дивіться. Вон як і квіти великі. Сама, ну вже, вон, бачите, дощик тільки пройшов, раз, і крапинки вже червоні на ній. Ну, дивіться. Ну, це воно. Френезі. Френезі. А це? А це розер...
Нотр-Дам-Дю-Розер. Оця троянда ось. Бачите як? Це новинка теж. Цю ось не знаю. Не можу я ще її знайти. У тому от таку троянду. Вона в тому році зовсім не така ж була. А в цьому році от стала от такою красавицею. Може, пересорти поприходили. Це я з посадки тоді брала. Хто його знає? Ну, я ж питомник, я вперше це не знаю. Може, і пересорт. Ну, якщо пересорт, дуже красивий пересорт. Пахне вона, аромат має. Квіточки невеликі десь. 7 сантиметрів. Ну, ось я скот тут. Він в різних містах по-разному цвіте. Бачите? Ну, це ось вірсігні. І Інка моя любувалася вчора нею. А ось яка міс Діор. Ось яка красива теж. З червонинкою всередині. Ну, це ось Ерік Таберлі. Зібрала я його докупи. Гляньте, стільки його багато. Ну, теж красива квітка. От така винослива. Довго він цвіте. Особливо осінню, так, он теж зібрана, Елоді Госюєн. Ну, це ж теж оце, не знаю, що воно. Це ось, то я знаю, що це Олівія Роуз, от. Це Олівія. А це ж думала Олівія, ну, оказується, ні. А, он ще, а, ось іще. Це міс, ні, мадам де Сталь, ось яка, бачите, ну, однорічка, ось дивіться, ну, вона чим більше буде бутонів давати, тим рости буде скоріше, зараз у неї десь сантиметрів 70, була зовсім маленька, ну, а як обріжу, взагалі вона піде рости. Джеймс Л. Остін. Ось оця ось. Йош континент шип. Вон. Ось така трояндочка. Так, ну що? Провела вас. Обдивилися ми. Все на місці. Слава Богу. Ну, це взагалі троянда суперова. Якщо вона в цьому році таке видала, що вона видасть у тому році? Ну, що це є? Вамаркус. Шато де Вамаркус? Ну, це взагалі. Ця теж вон гарна, ну, не знаю ж. Порозліталися ті, тепер попробую шукати їх, надо. Ця ось до сих пір держи. Вон імпресіоніст. Ця ось лежить, ну вона, ті будуть вон свісти, то я ці внизу ж лежать, вон такі, це Ютерзен Розенкьонігін, червона квітка така, ну вона повинна шрабом бути, на той рік, подивимося, а ось яка красунечка, гляньте, Розенінсель, гляньте, називається, гля. На кожну троянду у мене є назва. Це рідко-рідко там немає. І то я понаходжу їх. Ви не думайте, що я їх понаходжу. Тут ці ж більше вже, я ж буду знати, а з менших я вже почну вибирати, і там тоді вже я повибираю. Ну, це ось Польбакюс. Це ось теракота. Ну, якщо вона теракота, вона вон теракота. Ось червоні будуть розцвітати. Це ось соул. Вона такого не червоного, а темно-рожевого. А це буде ось червона, ось Пейслі Еббі. Ну, ця, вон по-прежньому плум цвіте. І при тому дуже красиво. Френезі мимо не пройдеш. Ось Бельдесагоза. Оце буде тут. Це ось Агата Крісті. Вон цвіте. Буке Парфе вон там цвіте. Вон. Це ось не знаю. Не знаю, забула.
Це сказала не Салі Холмс, не знаю, буду дивитися, що воно. Вона мені не дуже, та мені вона би тут закривала, як той казав, картину, що ти закриває, так ото вид, аби создавала. Ну, це бременські музиканти. Ну, от вони, ну скільки, ну 50 сантиметрів набрали. Ну, вони ж рясний, він сильний, гляньте, які. Ну, скільки рясноти. Ось розквітає. Це... Опять забила. Ой, боже, як же ж вона. А, Андрі Дельбар, ось. Оце Андрі Дельбар. Вон два кущі їх тут. Один манюсінький, єлі вичухала його. Ну, один хороший. Ну, це ж вон, та. Альберіг. Теж він такий, розлазиться, як павук. Вон, Анні Дюпрей. Це Іринка сказала, її троянда. Значить, я її сюди присадила. Я думала, я в той сад посадила, значить, я її сюди посадила. Ну, тут не знаю я вже. А це взагалі не вбиваємо ось. Цвіте, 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 цвіте. Вон, зі своєю свитою. Дивіться, свита більше розпускається. І вона от цвіте. Вон, дивіться, ось один, другий вон цвіте. О, гляньте. Рожево-біла. Вона спочатку рожева, а тепер вона така, з розовинкою. Гляньте, якою шапкою цвіте. Мілато Мейділан називається. Якщо хто кому сподобалася, значить, о, заказуйте. У Долині Роз вона точно є, бо я це брала в них. Думаю, Атомік все красивіший, красивіший робиться. От там він ріс у мене під забором. Він зовсім в тому році нічого не показав, я його пересадила сюди. От як бачите, що роза вас це щось затормозила, то візьміть, пересадіть її. Вона може, ну як пересадиш, може і не вижить взагалі-то. Ну, а більшість виживають. Це буде Фенікс. От. Вона Ліза вон там. Ну, це ось ця загорається. Сьогодні я її прив'яжу, я знайшла ще кол великий. Так що я її попробую забити той великий кол і стягну на той кол. Он вчора обрізку я робила. Бачите, яка? Ось, бачите, яка трояндочка вийшла? Бачите? Кругла, акуратна, вон все. Ніде не вилазе, не той. Вона так і піде рости кругло і акуратно. І буде цвісти той. Ну, он, той Сережа отсюда. Ну, красива та троянда теж дуже красива. Така дуже. Елегантна, прямо як принцеса. На ніжки на такій, дивіться, висока ніжка в нього вон. Від того, від листка і до квітки. Ніжка висока в нього, дуже. Це Лавлі Лідія ось я. Тому году так тихнула її, вона ще і пішла. Ну, тут ось П'єр де Рансар. Ага, ось іще ж. Це вже забагато там. Ой, часу. Ну, зараз уже ж цю покажу далі. Ту обломи мені. Будеш лазити оце. Це Well-Being. От така вона. Бачите, яка? То ще поламаю. Все вчора попросала, бо приїхали ж ті гості. Я якраз обрізала, вони якраз приїхали, позвонили, ну, прийшлося той. Ну, Ніно Вейбл, звісно, краще, да. Ось чуб, це, абракадабра. І он план общий, от дивіться, Розарія, ось, зараз як він виглядає, от, дивіться. І все, будемо закінчувати. Хто був зі мною, спасибі вам всім, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. Від цього канал продвигається, мені є стимул вам знімати, показувати цю красу. Ну, не одна ж я нею повинна любуватися, хай вся Україна любується, мир любується. До цього миру пишуть люди. Спасибі вам всім, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.